Львів зустрічає шахову королеву. 22-річна Марія Музичук повернулася до рідного міста з перемогою у світовому чемпіонаті. В аеропорту Марію зустрічала чи не вся родина. Чемпіонка виходить змучена та щаслива. Показує всім свої новенькі кубок та медаль і зізнається, до цього золота бракує ще перемоги на шаховій олімпіаді. Символічно, що дівчина стала чемпіонкою світу у Сочі, а у фінальній партії обіграла росіянку. Мені хотілося доказати, що в нас сильні шахісти, що ми можемо показати великий успіх. Аня говорила, що коли між партіями вона підтримала свою сестру, то говорила, що до неї підходили люди, прості люди, охоронці навіть підходили, каже, ми вболіваємо за вас, а не за росіянку. Це лише перша перемога українців над росіянами. І вона додає віри, що у виграшній ситуації може бути офіцер не тільки на шаховій дошці, але й на передовій. Мені здається, що це є хороший знак для України в цілому. Це є знак перемоги, в якій я впевнений. Шлях до світової шахової корони Марія Музичук почала у звичайній спортивній школі. Батьки-гросмейстри не мали з ким залишити маленьку доньку, тому дівчинка зростала у шаховому клубі. Вони навчили її грі, і вона зробила хід конем. У 10 років Марія отримала титул чемпіонки Європи. Вони ставали зі шахами і так і лягали зі шахами. Вони цілий час працювали. На день по 8 годин і може і більше. Це їх було видно мрія батьків, і вони втілили ту мрію у своїх дочок. Тут Марісці 10 років. Олександр показує фото перших спільних турнірів з Марією. Тоді ще 12 років тому вони разом готувались до шахових змагань. Тепер чоловік чекає нагоди, аби зіграти з коронованою чемпіонкою. І дякує, що завдяки Марії в Україні побільшає талантів. Почався, можна сказати, шаховий ажіотаж. Що власне дітям це якийсь є поштовх, щоб займатися шахами, ну і можливо також здобути в майбутньому звання чемпіонів України, Європи і так далі. У рідній гімназії, де навчалась чемпіонка, тільки й мови про тріумф шахістки. Проте саме він коштував Марічці дитинства, певний класний керівник. Замість веселих шкільних буднів дівчинка індивідуально навчалась вдома, але попри це дивувала вчителів успішністю. Так як вона шахістка, то в неї однозначно було і є розвинуте логічне мислення. Але тим не менш, вона дуже любила читати і художні твори з української літератури. Вчителька завжди захоплювалася тими творами. Поки стри готується до зустрічі з коронованою чемпіонкою, Марію гучно привітали у центрі Львова. Христина Волочанська, Світлана Ровенчак, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ». Розчленували. За 2 доби пам'ятник полеглим в Афганістані львів'янам уже двічі пошкодили. Цієї ночі монумент обезголовили. Днями пам'ятник позбавили лівої руки та пошкодили ногу. Та на цьому вандали не зупинилися. Вночі прийшли знову. Цього разу собою забрали голову воїна-афганця. За справу взялись правоохоронці. Уже висувають версію. Самі ж ветерани оцінюють вчинене як виклик. Планують монумент охороняти. Версія в нас, я так думаю, поки що є одна, це щось пов'язане з викраденням на метал. Тобто зараз будемо відпрацьовувати всі металобрухти в районі і місті. Свідомо робляться провокації не тільки по Харкові, по Одесі. Цілком може бути, що ті провокації починаються і в нас. На Львівщині відновлюють військові патрулі. Зараз на полігоні у Старичах більше 100 бійців проходить перепідготовку. Опісля навчання в кінці квітня контролюватимуть ситуацію в області. У них функцій достатньо для того, щоб підтримати військову дисципліну, для того, щоб перевірити особисто людину, яка носить військову форму. Які засоби захисту використовуватимуть та як виглядатиме форма, розповів військовий Федір Федчик. Щоб якось відрізнити військовослужбовця патруля від іншого військовослужбовця, в нього буде нарукавна пов'язка на синьому фоні, золотисті букви ВСП. Вони будуть мати спецзасоби, це гумові кіки, наручники. Громадські активісти готові долучитися до контролю порядку у місті. Зізнаються, не раз зустрічали військових на підпитку. Прошу пряму мову.
Переважно це люди, які про стан алкогольного п'яніння розказують дуже багато речей. В принципі, я розумію, що він був військовий, це ж таки відслужив. І розуміння того, що коли підходить до нього міліціонер, йде дуже така напружена обстановка спілкування, дуже жорстко. За порушення правил поведінки бійців штрафуватимуть або садитимуть під гауптвахту, що у казармах на вулиці Городоцькій. Мар'яна Сич, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ». Два позашляховики та дві карети швидкої допомоги. Сьогодні у Львові освітили та підготували автомобілі для відправки в зону АТО. Вже завтра ці машини рятуватимуть нашим хлопцям життя на передовій. І Святого Духа нині завжди і навіки віків. Медичний батальйон Святого Серця. Саме так називаються би хлопці, які ще торік взимку надавали медичну допомогу пораненим на Майдані. А нині допомогли українській діаспорі з Торонто доправити до Львова спеціальні машини, серед яких і пересувний стоматологічний автомобіль. Це також стоматологічна допомога, це також дуже важлива річ, яка потрібна на сході. Ми сподіваємося, що вже як є машина, ще деякі речі залишились. Якщо якісь будуть жертводавці, які готові будуть пожертвувати для пересувної стоматології, також будемо дуже вдячні. Серед допомоги, яку везуть на схід, пасхи, теплі речі, військове обладнання. Волонтери також просять зголоситись медиків, які б добровільно поїхали до зони АТО. Адже без лікарів на війні не обійтись. Ми закликаємо лікарів, травматологів, лікарів, офтальмологів, лікарів інших спеціальностей, які хочуть долучатись, хай до нас долучаються. Допомогти батальйону Святого Серця можна також, долучившись до офіційної сторінки у Фейсбуці. Тут є рахунки для перерахування коштів та контакти організаторів. А церква закликає допомогти нашим військовим молитвою. Ані просьба, ані грозьба, ані тортури не змінять нашої української натури. І там, де є наші вірні, там мусить бути і церква. І з Божою допомогою ми віримо, що ворога здолаємо. Олесь Варич, Юрій Роденко, програма «Очі» на Львів ТБ. До Великодня залишились лічені дні, і це означає, що на львівських ринках традиційний ажіотаж. Писанки, паски, ковбаски. Скільки ж коштує львів'янам цьогоріч зібрати святковий кошик? М'ясо на ринку вартує майже 100 гривень за кілограм. У порівнянні з минулим роком ціни зросли на 15 гривень. В основному беруть на ковбасу, беруть шинки, пляшечки. Тож саме м'ясо – це основний продукт, на якому економитимуть львів'яни цього року. Будуть яйця, буде хрін, більше, менше м'ясо. На чому економити? Ну, на м'ясному в основному. Гривня 50 за одне яйце просять на ринку, а їх потрібно хоча б з десяток, або й більше, якщо паску пекти вдома. Якщо купувати, за головну прикрасу кошика доведеться віддати в середньому від 20 до 40 гривень. 22,65, а маленька 11,30. Є ще й літні пасочки теж по 46 гривень. А от кошик для хлопчика 40 гривень. І це найдешевший варіант. Більші уже 100-120. Продавці бідкаються. Ціни на плетену красу змушені були підняти вдвічі. Ну, тоді було, певно, 20, зараз 40 гривень. Я ж кажу, у два рази. Така 60, ті більші по 70. На прикраси містяни не поспішають витрачатися, адже не всі можуть дозволити вкласти у кошик ледь не всю місячну зарплатню. Львів'яни ж придивляються до цін і зізнаються. Винаходять нові способи економити і підсумовують. Підготуватись до Великодня цьогоріч коштуватиме мінімум 1500 гривень. Ну, 500 я, напевно, не вкладуся. Десь 1500 гривень. Прошлий рік давала десь до 1000. Купляємо те, що більш необхідніше. По списку, суто по списку і дивимося, що краще. Та попри все, ріст цін не змусить зовсім відмовитися від святкування Великодня. А священники просять не забувати. Головне не те, які страви будуть у кошику, а те, що кожна з них означає. Якщо навіть буде якийсь, ну, невеличкий кусочок, там ковбаси чи маленька пасочка, все рівно на суті по-своєму не буде втрачати. Важливо є, щоб людина з чистою совістю зустрілася свято Христового Воскресіння. Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. Три тижні тому у цукерках, які виготовляє компанія Nestlé, львів'янка знайшла ртуть. Сьогодні ж пресу запросила на виробництво, аби переконати, метал в продукт потрапити не міг. Перш ніж отримати обгортку, кожна цукерка проходить шлях виготовлення. Кілька технічних установок та з 30 людських рук. Формується корпус через холодильники, через глазурувальну машину, через посипку, через металодетектор, іде на загортальні машини, де йде процес повністю загортки. Нічого зайвого. Перед загортанням усю продукцію перевіряє металодетектор. Аби продемонструвати, як прилад працює, провели експеримент. А
А от від обладнання з ртуттю на виробництві відмовилися ще 11 років тому. Працівники запевняють, зараз на фабриці цього металу немає навіть у термометрах. Усі механізми, усі це освітлення тут таке, що не містить ртуть. Ми віримо, що це було неможливо, щоб тут будь-яким чином потрапило до цеху, до фабрики і до продукту. Нагадаємо, львів'янка потрапила на лікарняне ліжко після смакування начебто цукерками зоряне сяйво. Жінка запевняла, що у шоколадному смаколику була ртуть. Яким чином метал потрапив у виріб, міліція ще не з'ясувала. Тетяна Дієк, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТВ». Ось ці два пасажирські вагони вагою у 100 тонн сьогодні зрушив з місця львівський тягнезуб. Олег Скавиш вчетверте встановив рекорд України. Так, менше ніж за хвилину Олег таки зрушив вантаж у 100 тонн. Колись без жодної опори чоловік уже протягнув трамваї, згодом плавучі крани, а тепер ще й вагони потяга. Якщо є зрушення, треба вже викластись. Недарма люди прийшли, дивляться, якось було би зовсім кисло на пару сантиметрів зрушити і все. Останні розрахунки і незвичне досягнення чоловіка у книзі рекордів України. 6 метрів 25 сантиметрів. Рекорд встановлено. На сьогодні у нас Олег – це єдиний представник, який демонструє такий надзвичайно екстремальну дисципліну тракпулу, як тяга зубами надважкої техніки. Тож я тебе вітаю ще з одним рекордом. Дякую. Так. Глядачів трамвайному депо від рекорду тягне зуба завмирають. Таке азартне. Україна сильна такими хлопцями. Силі свого сина дивується і мама. Ще одна перемога її богатиря – це щоденні тренування. Він був такий худенький, маленький, тендітний і завжди хвилююся, але він такий наполегливий. Рекорд фантастичний, а зуби звичайні. Дантист Андрій зізнається, чоловік відвідує лікаря раз на кілька місяців. Зуби, ті, що є здорові його, далі гарно витримують навантаження, а ось там, де вже були втручання професіоналів, тобто рукотворні якісь речі, на жаль, їх треба частіше міняти. Опісля перемоги Олег квапиться на роботу. Він працює лікарем-педіатром. Рекордсмен обіцяє, це не остання перемога у його житті. Попереду світовий рекорд на воді. Спробує тягти зубами корабель. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».